Імунний паспорт одесита – соціальна програма Української морської партії Сергія Ківалова, яка користується великим попитом. Наявність такого документу сьогодні дозволяє без проблем перетинати кордони країни, відвідувати лікарні та брати участь у різноманітних заходах. Не виключенням став чемпіонат України з боксу серед юнаків. У зв'язку з пандемією дату проведення змагань неодноразово переносили, але остаточна дата вже відома. Він відбудеться 5 жовтня у Хмельницькому. Через карантинні норми, аби вийти на ринг, всім спортсменам потрібно зробити тест на коронавірус. Без негативного результату на COVID-19 брати участь неможливо. Саме тому Федерація боксу Одеської області звернулася за допомогою до Української морської партії Сергія Ківалова. Представники політичної сили оперативно відреагували та організували тестування членів збірної з боксу Одеської області на базі Центру боротьби з епідеміями, протидії коронавірусу та захисту від пандемії COVID-19. Сборная Одесской области по боксу проходит тестирование на COVID-19 перед тем, как поехать на чемпионат Украины по боксу в город Хмельницкий. И это очень важно. Почему? Потому что, во-первых, спортсмены должны четко понимать о своем состоянии здоровья, потому что они будут проходить серьезнейший важный этап. И сегодня мы знаем, что в нашей стране такая, к сожалению, страшная пандемия. Мы должны быть уверены, что наши спортсмены полностью здоровы. Более того, именно на базе Международного гуманитарного университета построена клиника, где действует этот центр, где есть палаты интенсивной терапии, а также есть реабилитационный центр. Сегодня этот центр был презентован в том числе нашим спортсменам. Не дай бог, конечно, как говорится, в спорте желательно без травм, но если будут какие-то вопросы, то наши спортсмены в том числе могут проходить и реабилитацию, и лечение на базе клиники Международного гуманитарного университета, что тоже немаловажно. На базі університетської клініки Одеського медінституту Міжнародного гуманітарного університету також працює відновлювальний та реабілітаційний центр для спортсменів. Перед тестуванням усім юнакам провели екскурсію по клініці, щоб спортсмени на власні очі побачили умови. Наш центр в университетской клинике сегодня обладает достаточными ресурсами для проведения восстановительного, реабилитационного лечения спортсменов. Мы также сегодня готовы проводить медико-генетические исследования для того, чтобы определять уровень физической толерантности, генетически детерминированной спортсменов, для того, чтобы они понимали, какой запас прочности их организм имеет и на какие высоты они могут у себя рассчитывать. Чемпіонат незабаром, тому в інших медичних центрах вже великі черги з боксерів. А завдяки співпраці Федерації боксу Одеської області з Українською морською партією, наші юнаки мають можливість зробити тест на COVID-19 абсолютно безоплатно. Хочу выразить благодарность Одесской областной федерации бокса, непосредственно Валентину Федорову, за помощь в прохождении тестов на COVID, то есть и в подготовке, соответственно, к участию в чемпионате Украины в городе Хмельницком среди молодежи. Мы готовились к чемпионату Украины. Он есть отборочным этапом на чемпионат Европы, который пройдет в Черногории. Без коронавируса, без этого теста нас не допускают к соревнованиям. Это обязательная процедура, которая должна быть перед чемпионатом Украины и вообще перед соревнованиями в целом. Плюс знать, что ты не являешься переносчиком этой болезни и удостовериться, не болеєш ли ти нею. Політична сила має низку пріоритетів, серед яких розвиток спортивної молоді міста, наголошує голова Малиновської районної організації Української морської партії Сергія Ківалова, віце-президент Федерації боксу Одеської області Валентин Федоров. Знаете, что Украинская морская партия Сергея Кивалова – это именно та политическая сила, которая на протяжении десятилетий занимается развитием спорта в нашем городе и в нашей области. И хочу подчеркнуть, что мы занимаемся не только тем, что строим спортивную инфраструктуру, развиваем спортивную инфраструктуру в нашем городе и области. Мы в том числе и проводим огромное количество соревнований. Занимаясь развитием спорта, строительством инфраструктуры, проведением соревнований, мы тем не менее не забываем и также о здоровье наших спортсменов. Кожен зі спортсменів отримав імунний паспорт одесита. Суть імунного паспорта полягає у тому, що людина, яка перехворіла або перенесла безсимптомну коронавірусну інфекцію, може здати тест на антитіла до вірусу. Якщо результат буде позитивним, то він отримує спеціальну карту – імунний паспорт одесита. Вперше в Україні ініціатором такого соціального проєкту стала Українська морська партія Сергія Ківалова. Это очень такой правильный документ, который позволяет формировать всю историю здоровья человека, который хочет проверить себя на те или иные инфекции, в первую очередь, это, конечно, коронавирусную инфекцию.
Нагадаємо, що на базі університетської клініки Одеського медичного інституту Міжнародного гуманітарного університету працює центр протидії коронавірусу, де кожен одесит може зробити тест на COVID-19 та на наявність антитіл до захворювання абсолютно безоплатно. Центр протидії коронавірусу розпочав свою роботу ще на початку пандемії і безперервно працює і по сьогодні. У центрі безкоштовне лікування здійснюється і для лікарів, які захворіли на коронавірус, адже місто не може знайти вихід з ситуації. Інфекційні відділення переповнені. Нагадаємо, за ініціативи Української морської партії Сергія Ківалова було закуплено 15 тисяч тестів на коронавірус та виявлення антитіл до вірусу. У той час, коли місцева влада закупила лише 2 тисячі тестів на місто-мільйонник.